Сергей написал такий великий артикул про то, як він служив у війську і чому його називали білорусом. Як спочатку до його ось так відносилися не дуже добре, а за тим командир часті, що таки білоруська ось наша війська, його зауважали, тому що він не здраджував принципам і як розмовляв на білоруській мові у війську. До речі, це дуже складно, хто був у війську і веде. І його ось називали білорусом, це такий от цікавий артикул. Ну, напевно, усім вам дошився, і ви побачите. Ірина Михайловна, вона завжди підіймала таку проблему нашої білоруської мови. А так як Якуб Колос, він 2 роки був наставником у Луганському районі, одна з шкіл у вісці Люсіна, де він наставничав. Ось називається школа ім'я Якуба Колоса. Ось це артикул про його.